Так, що нам сьогодні принесли, який екземплярчик? Кавасаки. 10 вольт, 10 рюкзак. Що я зробили? Не можуть завести, зараз будемо пробувати завести. Так, що тут пише в болях? КНГ 220 вольт дає, 810 вольт. Є якийсь ще китайський, з Китаю, бля, привезений. Цигаршок забитий. Приколідини. Чається запобіжники, бля. 12 вольт. Карбюратор. Чим такого не бачу. Але компактний. Такий важий, тяжкий. Важить добрих 30 кг мінімум. Краник який. Масло. Так, такий результат принесли. Не заводять. Не заводиться. Торчик маленький. Ну. Це двохтактний? Ну. Є чотирьохтактний? Так. Бачите, ми масло окремо зробили. Масло, є масло, так. Так. І завести, і поміняти масло просять. Треба відкрити. Ні, відкритилося. Що там масло у нас є? Немає. Як завести його? Треба обсикнути під карбюратор або під свічку. Зараз ведешки, і ми його скоренько заведемо зараз. Так, масло чорненьке. Та його і там мало є. Треба долити, нове залити. Зараз поміняємо масло. Будемо пробувати. Як заведеться, то буду знімав. Буде дьорга, незручно буде. Це кручусь. Курно. Не йде. Ага. Слава, зараз будемо пробувати. Так, дивіться, є у нас Кавасакі, маленький генератор такий, японський. Так? Потужність його пише. 810 ватт. Ну, правдиво написано, ще старенький. Бачите, ще по-японськи написано, чи по-китайськи. Який тут статор є. Я вам для порівняння статор показую от з цього генератора. 2,5 кВт, ну, так приблизно. Ми його зняли, він згорівший. Але порівняння статора цього. Дивіться, приблизно от такі розміри. Так? І тут який мотор стоїть. Кіловатний, 800 ватний. Десь такий же самісінький, ідентичний. Буде десь, якщо він так стане по металу, значить. Робіть висновки, який правдивий. Зараз потужності пишуть на генераторах. Зараз наскільки забільшують. І колись які писали. Я думаю, що колись писали реально правдивих таких, що їм де робити на кіловаті. А запас він має, цей старенький варіант, десь 2 кВт точно. Кавасаки. Не дає іскри. Раз. Взагалі немає іскри. Проблема з катушкою. Друге, долили бензини, долили рівень масла. Бензин тече з карбюратора. Бачите, яка калюжина така. Карбюратором теж проблема. Ну, до такої модельки нічого не маємо, на жаль. Ну, віддаємо не зремонтованим, а хотілося завести. Цікаво було подивитися, як він працює апарат.